Привіт, друзі! Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – 14-й обласний фестиваль слов'янських народів. І сьогодні у нас в гостях голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова і представник громади «Чеська сходка» Ольга Бойченко. Доброго дня, шановні друзі. Дуже раді вітати вас в нашій студії. Спасибі, що ви завітали до нас. І, будь ласка, дівчата, у нас тема нашої сьогоднішньої розмови – 14-й фестиваль слов'янських народів. І, Лаліта, будь ласка, вам перше слово, адже 14-й фестиваль. Так, у фестиваля дуже давня історія. Його було започатковано Радою національних товариств Миколаївської області спільно з Київським, з Південнослов'янським інститутом Київського славістичного університету у 2003 році. Я хочу ще сказати, що сьогодні ми відзначаємо День слов'янської писемності і культури. І якраз цей фестиваль присвячено цьому дню. І мета його – ось якраз показати своєрідність, унікальність кожної слов'янської культури. Бо тут багато представників слов'янських етносів мешкають на Миколаївщині. Історія нашого краю пов'язана зі слов'янськими етносами. З росіянами, з болгарами, звісно, з українцями, з поляками, з чехами, з білорусами. І ось День слов'янської писемності і культури – це, мов би, така добра нагода, щоб представити різні аспекти слов'янської культури. І багато років поспіль проводилися різноманітні науково-практичні конференції в рамках фестивалю до цього дня якраз у Південнослов'янському інституті Київського славістичного університету. І до нього до того ж долучалися ще інші навчальні заклади. Цього року також і Чорноморський національний університет імені Петра Могили взяв активну участь у фестивалі. Трошечки раніше в них відбулися другі міжнародна конференція «Слов'янські читання». Напередодні завітали до конференції гості з Болгарії, була презентована книжка «Південнослов'янський пансіон», тут були гості в вашій студії, представники Тернівського болгарського товариства імені Івана Вазова. Так, вони чекали багато гостей. Так, приїхали гості з Болгарії, була презентована ця книжка, розпочала робота конференція. Це було трошечки раніше, а в будь-якому разі, знову ж таки, у тому ж ключі «Слов'янські читання». У Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського також відбувалися багато років міжнародні науково-практичні конференції. Навіть запрошували ми гостей з Білорусі. Цього року це була цікава така програма, незвичайна. Ми вирішили зробити гру-конкурс між випускниками шкіли і студентами спеціальності «Прикладна лінгвістика» філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, яка називалася «Лінгвістичний експрес». І підготували цю гру якраз кафедра загальної прикладної лінгвістики, з якою Рада національних товариств Миколаївської області дуже давно і плідно співпрацює. Саме за ним ось була ця ініціатива проведення цих міжнародних науково-практичних конференцій. Цього року це була ось така інтерактивна гра між студентами цієї спеціальності, між студентами філологічного факультету і випускниками шкіл. І присвячена вона була особливостям, таким цікавинкам російської мови. Я була там на цій грі, це було дуже цікаво спостерігати, коли учні шкіл, де російська мова викладання, вони презентували різні аспекти російської мови, про те, що навіть я не знала. І вони проходили потім різноманітні тести, в них були різні станції фонетики, орфографії, лінгвістика також була, тобто лексика, різноманітні ось аспекти мови. Це була ось така гра, присвячена аспектам мови, саме російської мови. Крім того, почався наш фестиваль, я трошечки розкажу про його програму, можливо, проанонсую ще інші заходи фестивалю. Почався наш фестиваль 19 травня з цієї гри, а ще перший захід – це була програма про Польщу для школярів у Миколаївській обласній дитячій бібліотеці імені Лягіна. Називалася вона «Свято польської культури. Польська хата на гостей багата». Ця програма проходила в рамках спільної програми бібліотеки і Ради національних товариств «Дружать діти, дружать народи».
І знову ж таки презентували Польщу, наше Миколаївське обласне товариство поляків долучилося до підготовки цієї програми, трошечки познайомити школярів з культурою і традиціями, визначними пам'ятками Польщі. Значними ближніми сусідами, так? Так, діти читали вірші польською мовою, досить було цікаво, знову ж таки інтерактивна була вікторина. Ну, ось такий початок. Знову ж таки, ми вибрали так програму фестивалю таким чином спрямували, щоб кожна слов'янський етнос був представлений. 24-го у нас відбувся святковий концерт «Слов'янський світ» у Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Дмитровича Чайського, з яким ми також плідно співпрацюємо багато років. І тут ми також представили вже пісенний танцювальний творчість слов'янських етносів. Брали участь у цьому концерті якраз молодь з етнічних громад. Завтра я хочу запросити всіх на великий святковий... 25 травня. Ні, перепрошую, це вже сьогодні. Це вже сьогодні. 24 травня. Це буде сьогодні. І сьогодні всіх запрошую рада до Тернівки на свято святих Кирила і Мефодія, засновники Слов'янської абетки, свято, святковий концерт, який підготували наші болгарські громади і за участю всіх освітніх культурних установ Тернівки. Це таке спільне свято. Знову ж таки, до Дня слов'янської писемності і культури. Його початок о 16-й годині. І крім того, в нас іще буде круглий стіл у Богемці. Тільки-но повернулася Ольга з Богемки, вона розповість трошечки про це етнічне чеське зараз село. Зараз ми надаємо їй слово. Так, я ще проанонсую один захід і вже надам будь слово ласка, тоді лайте. Ользі. А 30 травня хочу запросити вас на урочисте відкриття виставки «Завуся, я тільки Янка Купала» в рамках міжнародного проєкту «Янка Купала в діалозі культур», присвяченого 135-річчю дня народження народного поету Білорусі Янки Купали. І це вперше везуть до нас виставку з Державного музею Янки Купали в Мінську, з Білорусі. Так, відкриття виставки відбудеться о 15-й годині 30 травня і долучається до підготовки такого урочистого відкриття наше Миколаївське обласне національне культурне товариство Білорусі «Голос Радзіми». Це буде дуже цікаво познайомитися з творчістю народного поета Білорусі, тому що для білорусів Янка Купала – це як Тарас Шевченко для українців. Угу. Це так коротенько. Коротенько, але... Але дуже цікаво, різноманітно, і ми намагалися представити якраз саме ось всі наші слов'янські громади, щоб вони взяли активну участь у фестивалі, представили свою історію, свою традиції. І таки беруть участь, так, активну участь, так, так Лалічка? Так. І, будь ласка, Оля, ви щойно повернулися з Богемки, так? Так. Розповідайте. Я хочу привітати шановних телеглядачів із днями слов'янської культури, а також з днями Європи, з найкращими побажаннями. І наша експедиція етнопедагогічна, вона відбулась символічно в ці дні. Ми всі знаємо про видатного чеського педагога Яна Амоса Куменського. В цьому році відзначали 425-ту річницю з дня його народження. І саме з діяльності цього педагога ми можемо вести історію сучасної педагогіки. Адже в Миколаївській області проживають чехи, і вже із села Богемки вже попереїжджали і в інші, і села, і міста. Наша педагогічна експедиція, вона пройшла в декілька етапів, і за традицією ми починаємо цю зустріч із церкви. У нас є коротеньке відео. Давайте попросимо нашого режисеру. Оля, а ви прокоментуєте, да? Угу. Вадим, будь ласка, покажіть нам це відео, яке в нас є. Ольга, будь ласка. Ось ви бачите прихожан Чеськобратської церкви. З ким вони вітаються? Це вже вони виходять з церкви. Людмила Свердлова, пресвітер
Тобто ви бачите, що службу проводить ось жінка. Ось зараз ви стоїте. Так, і ви знаєте, наприклад, те, що ми вивчали в університеті і протягом своєї діяльності, все нові-нові знання. Це ви спілкуєтеся з педагогіки, так, ми отримуємо, але я вам скажу таку річ, що чим більше фактів нам відкривається, тим більше у нас питань виникає. І отже, Ян Амос Куменський, він був останнім архієпіскопом чеських братів, тобто це саме та церква, з якої от ми і ведемо цей репортаж. Кожного разу ми відвідуємо і далі у нас... А про що ви спілкувалися з пресвітером? А саме нас цікавили педагогічні смисли, релігійні смисли в освіті. В чому полягає саме ось ця основа педагогіки? Перше, я вже говорила, що символічно наша етнопедагогічна експедиція була присвячена Дням Європи. Ян Амос Куменський, він своєю діяльністю він подавав приклади до об'єднання Європи, тому що коли почались протестантські рухи, ми знаємо це з Чехії і з Німеччини, була 30-літня війна в Європі, і тому чому чехи зараз і в Богемці, і в інших країнах були гоніння. І тому зараз чеські протестанти є і в Болгарії, і в Хорватії, і в Польщі, в Україні, в Америці, в Канаді. Тобто от саме ці рухи, вони таким подіям посприяли. А як вони поєднуються з педагогікою? Ян Амос Куменський говорив про те, що народам треба об'єднатись. А як навчити цьому людей? Це потрібно починати ще з раннього віку. І те, що ми зараз називаємо матерська школа, материнська школа – це дитячий садок. Тобто Ян Амос Куменський вважав, що саме з такого віку потрібно і прищеплювати рідну мову, рідну культуру, традиції, поважати один одного. От, наприклад, якщо по прізвищам, то є в Богемці і прізвище, і німецьке, і чеське є прізвище. Тобто це ті люди, які приїхали і заснували це село. У нас є ще фотографії. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Вадим, будь ласка, чекаємо фотографії. Олечка, будь ласка, прокоментуйте. Це село Гуляницьке. Так. Зараз Покровське, ви бачите, тут цілі вже династії педагогічні. Угу. Тобто нам потрібно було дослідити ці... Це вихованці? Так, це вихованці Покровської школи. До речі, вона буде в цьому році опорною школою. Директоркою є Маркітан Антоніна. Ось вона друга на фото. А ось Богемка. Ось Богемка. Так. Угу. Так. Також династія. Це готується до 9 травня. Дуже багато гостей приїздить і з Придністров'я, і з інших областей. Це пускають листівку, що відбудеться якась подія. Розмовляємо з директоркою Богемської школи Андерш Надією. Це кабінет іноземних мов в Богемці. Ольга Андерш нам допомагає в цій роботі. Це діти. В цю школу я ходила своєю бабусею.
Вона працювала тоді ще там тут вчителькою. Викладання чеської мови. А викладання чеської мови? Це в церкві кабінет чеської мови. Викладання чеської мови так з 91-го року там відбувається. Угу. Ну це дуже чудово, що саме і викладання йде чеською мовою. Початкова там, початкова. В початковій школі там факультатив. Не всі предмети викладаються, а факультатив. Але чеська мова все ж таки вона така складна мова. Ну, це з якої позиції підійти. От, наприклад, Ян Амос Куманський, він і сприяв тому, щоб зробити вивчення мов нескладним для дітей. І мені дуже приємно, що той алфавіт, ми назвали його європейський, тому що можна його застосувати і для інших мов. Там так закодовані слова, що дітям буде легко вивчати, наприклад, і польську мову, італійську мову, чеську мову, англійську мову. Ми подарували цей алфавіт на 110-річчя села Богемки, передали його Богемській школі, і дуже приємно, що вони їм користуються. Тобто для нас було важливим дослідити, що саме посприяло тому, що саме діяльність Яна Амоса Куманського стала такою відомою. І ну, дуже... чехи вшановують своїх героїв, так? Вони так, їх пам'ятають. Ви знаєте, от на що наголосила Надія Андерш, директорка, вона саме приділила увагу цим дрібним деталям. Тобто, ну, кожен народ має свою педагогіку, так? Але що ж стало тим головним, що вона стала відома, і зараз навіть я приймала участь в міжнародному блозі, мені було цікаво, ну, наприклад, що знають про Яна Амоса Куманського в Саудівській Аравії. Наприклад, і цікаво. Я знаю взагалі. Так, я думала, ну, наприклад, мене це цікавить. І, скажімо так, в нашій родині педагогічні традиції вже в декількох поколіннях. Тому я задала таке питання. І мені відповіли, що Ян Амос Куманський – це батько світової педагогіки. В Саудівській Аравії? В Саудівській Аравії. Лоліта. Бачите, що слава Яна Амоса Куманського навіть туди дісталася. Так, ну, знаєте, те, що наше коріння саме від цієї спільноти, і все ми знаємо це з дитинства, все рівно є у нас деякі питання. Наприклад, архівні матеріали. Ви знаєте, що я вже говорила тут, що сім'ї після протестантських подій, вони розпорошені по всьому світу. І ще після 400 років ще родини шукають один одного. І, наприклад, 400 так, років так, і продовжують. Так, мені важко це уявити. Продовжують пошук і шукають один одного. Наприклад, коріння, можливо, шукають. З чеської сторони з нами зв'язались Томаш Стодола, і в нього прохання було надати інформацію щодо протестантських родів, наприклад, нашого роду. І дослідили, що, наприклад, я знала свою родину в шістьох поколіннях. Ну, я пишалась цим. Надійшла така інформація. Тобто ви чеська в шостому поколінні, ви, Ольга, так? Ну, покоління трошки по-іншому рахуються. Ми знаємо свої шість поколінь.
І Томаш нам виявилось, що він наш родич і знає наш рід з 1695 року. І, можна їхати в гості? Також він був в Богемці. Богемці, а потім помандрувати до Чехії? Так, уявляєте, він, людина зробила таку подорож 2000 кілометрів і приїхала саме шукати коріння. Тобто протестантські роди, які спілкувались з Яном Амосом Коменським, ще досліджуються. Тобто до цих пір і матеріали збираються і передаються в архів. Тобто кожного разу, якщо з'являється у нас якась інформація щодо етнопедагогічних досліджень, ну, мені здається, ну, все вже сходиться. Це досконало вже вивчено. Потім якийсь факт, і, знаєте, от відчуття, я розмовляла з Людмилою Свердловою, дуже їй дякую за допомогу і духовну підтримку. І, знаєте, от таке відчуття виявляється не тільки у мене. Тобто, якщо людина знає, ну, наприклад, що не всі, чи є в неї родичі десь в яких країні, все рівно цей зов крові її буде кликати. І дуже цікаві такі спостереження теж, теж Мухідіна Хайрудінова і такі питання, вони ще й чекають на своїх дослідників. Тобто ви не лише співвітчизники чехи, а ще й родичі. Можливо так говорити? Так. Так, тобто ми не знали один про одного. Це дуже так неймовірно. Неймовірно. Коли відчуваєш, що все зрозуміло. І далі йдуть такі події, що ти розумієш, треба проводити пошук і треба проекції проводити на сьогодення. Це свідчить про те, що скільки б не було таємниць, але відкриває одну таємницю, з'являється інша таємниця, і треба над нею працювати, а потім інше. Це нескінчене дослідження, пізнання світу, самого себе, напевно. Так, етнопедагогіка – це міждисциплінарне дослідження, не тільки педагогіка. Тут і етнологія, і релігієзнавство, і мовознавство. Тут цілий комплекс. Тому питання завжди є і, я думаю, будуть. Це таке наукове ставлення, так? До так, це науковий етнопедагогіки. Підхід. Якби було все зрозуміло, то ми б цим не займалися. Дійсно. Лалічка, будь ласка, у нас ще залишається трохи часу. Так, я хотіла ще раз запросити всіх. Хочу всіх запросити сьогодні на концерт у Тернівку на 16 годину, 30 травня до Миколаївського обласного краєзнавчого музею о 15 годині на виставку «Завусія тільки Янка Купала». А крім того, 30 травня в нас ще відбуватиметься День грузинської культури. Я ще раз запрошую миколаївців на це свято. Вхід вільний, буде відбуватися це День грузинської культури в обласному палаці культури, початок о 18 годині. І до нас завітає наш улюблений народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело» з міста Одеси. Ще буде у нас дуже багато цікава програма, подивитися танці грузинські, послухаєте пісні, ну, приходьте. Дійсно, це дуже цікаво. Якщо, друзі, хтось цікавиться етнопедагогікою, то може приєднатися до наукових досліджень ось за допомогою нашої гості Ольги Бойченко. Так, Ольга, ви ж можете приймати не лише чехів, а можливо когось цікавить етнопедагогіка ще, наприклад. Якщо про це знають Саудівські Аравії. Етнопедагогіка чехів – це окремий розділ.
етнопедагогіка кримських татар – це окремий розділ етнопедагогіки. Етнопедагогіка українська – це теж окремий розділ. Тому, будь ласка, кому це цікаво, можемо спілкуватися, співпрацювати. Тим більше, що дійсно знання вони завжди вони безмежні. І скільки б ти не знав, але що залишається непознаним. Так, непознаним. Ну а сьогодні все ж таки ми говорили про 14-й фестиваль слов'янських народів. Я нагадую, друзі, що саме сьогодні ми здійснюємо пам'ять святих першоверховних апостолів Мефодія і Кирила, з чим ми вас і вітаємо. І приєднуйтесь до цих свят, адже вони дуже яскраві і цікаві. У нас сьогодні в гостях були голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Леліта Каймаразова і представник громади Чеська Сходка Ольга Бойченко. Ми говорили про 14-й обласний фестиваль слов'янських народів. Це була розмова на тему. На все добре.